Скажи, що там. А, ти відео знімаєш? Да. Ти кажи, коли відео знімаєш. Я тебе говорю, я знімаю відео, скажи. Це єпіс, салоніки просто супер. Отлично. Стендап. И штыняющий зоопарк или что это, мы не знаем. Зоопорт. Вообще не зоопорт. Катя, то импа. Или что? Как читаешь? Катя, то импа. Катя, то ль. Я бы не